Сезон грипу на порозі. В Україні очікують зростання захворюваності на 15%. У Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають, цього разу ходитимуть незвичні віруси, з якими наш імунітет ще не знайомий. А отже, ризик зараження і ускладнень надто високий. Та попри це, щеплення українці робити не поспішають. Чому, дізнавалася Ольга Клюєва. Попри невтішні показники смертності від грипу, які останніми роками тільки зростають, більшість українців і надалі уникає профілактичних щеплень. Поки ми ще к цьому не привикли. Ми ходимо до останнього, ми не лечимося, ми профілактикою взагалі рідко заболівання займаємося. Те ж саме стосується вакцинації. В українському центрі грипу прогнозують, цього року епідемія почнеться раніше, ніж зазвичай. Хоч зараз, після шкільних канікул, захворюваність зростає повільно, всередині грудня медики очікують першу атаку небезпечного вірусу. Буде циркулювати три штами – це Мічиган, вірус грипу А, також вірус грипу А – Гонконг і вірус грипу Б – Брізбен. Той Мічиган – це і є H1N1, теж він пандемічний. Саме він буде серед населення України і буде викликати захворювання на грип. Саме від цього пандемічного грипу H1N1 в позаминулому епідсезоні в Україні померли сотні людей. І єдиним надійним захистом від наслідків хвороби є вакцинація. Втім, медики фіксують лише поодинокі звернення охочих зробити щеплення. Глобальне недовір'я к государственным институциям, которые занимаются вакцинацией. И пока мы это не преодолеем, что бы кто ни говорил, мы не сможем исправить ситуацию. У людей должно быть доверие. Когда у людей формируется доверие? Когда людям говорят правду? То есть надо, если случаются какие-то неприятности, связанные с вакцинами, это надо признавать. У Всеукраїнському ж центрі грипу нас запевнили, що цього року закупівля вакцин була ретельно проконтрольована. І в Україну завезли тільки якісні препарати від найбільших світових виробників. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер».